Париж прощається зі своїм символом. Знамените оглядове колесо традиційно зачинять у травні, але цього разу назавжди. Протягом останніх 3 днів покататися на ньому можна було безкоштовно. Сьогодні ж довкола атракціону танці, музика і народні гуляння. Чим колесо не догодило міській владі, дізнаєтеся з нашого сюжету. Оглядове колесо на площі Згоди у Парижі робить останні оберти. Уже на вихідних його закриють для відвідувачів, а потім демонтують. Колесо вже стало частиною образу міста. Ми звикли до нього і навіть більше не помічаємо. Але коли його демонтують, що ж, буде незвично. Прибрати атракціон вирішила мерія Парижа. Усе через скандального власника Марселя Кемпіона. Для французької столиці він – легенда, людина-свято, король вуличних ярмарків. Кемпіон починав продавцем лотерейних квитків і картоплі фрі. Згодом домігся від влади Парижа дозволу організовувати вуличні свята – історичний пряничний ярмарок, карнавали, ярмарок у парку Тюїлері. І врешті досягнення усього життя Кемпіона – оглядове колесо у центрі Парижа. Його встановили в 1993 році. Колесо стало зимовим символом Парижа, бо працювало щороку з листопада по травень. Вже 25 років атракціон міститься на площі Згоди. Ми влаштовували тут чудові свята. У всьому світі беруть з нас приклад і встановлюють оглядове колесо. Це прекрасна споруда, воно подобається парижанам і туристам. І як мені віддячили. Мер Парижа каже, забирайтеся геть. Палиці в колесо почала вставляти очільниця міста Анн Гідальго. На адресу його власника мерія висунула цілу низку звинувачень. Корупція, несплата податків, відмивання грошей, сприяння кримінальним авторитетам. Подейкують, що і ліцензію на щорічне встановлення атракціону колишні мери давали Кемпіону в обхід закону за давньою дружбою. До того ж, нинішня мер певна, колесо псує історичні краєвиди міста. Я думаю, кожен має право на власну думку стосовно того, чи вписується воно в навколишній пейзаж. Я тут не живу, тому мені складно оцінювати ситуацію, але як турист можу сказати, що мені атракціон подобався. Окрім колеса, міська влада вирішила заборонити і традиційний різдвяний ярмарок на Єлисейських полях. Через ці атракціони на Кемпіона подали до суду. Нібито конкурс на їх встановлення та організацію свята колишня міська влада провела таким чином, що конкурентів у ярмаркового короля не було. До того ж, прибутків міський бюджет від цього не отримує. Усе йде до кишені Кемпіона. За такими звинуваченнями судових процесів уже було кілька. І поки що з усіх переможцем виходив Марсель Кемпіон. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.